Продовжує ефір телеканалу Сфера програми у студії. Вітаю вас, шановне товариство і мій сьогоднішній співрозмовник, архієпископ Рівницький і Острозької Української православної церкви Київського патріархату і Слава Ісусу Христу! Слава новіки. Давайте розпочнемо нашу розмову з актуального. Збільшується кількість парафій Української православної церкви Московського Патріархату, які Хочуть перейти під юрисдикцію київського патріархату. Я маю на увазі от нещодавну подію на цих вихідних село Новосілки, де рішенням парафіальних зборів більшість прийняло рішення саме перейти під юрисдикцію Київського патріархату. Скажіть, будь ласка, от продовж 14-15 року, який це вже випадок, і от як ви реагуєте на такі звернення, і чи це притаманно виключно рівненщині Волині чи іншим областям України, якщо стежити за цим душе? Взагалі, ця тенденція притамана всій, по всій Україні, і на сьогоднішній день зараз точно невідома цифра, тому що ці процеси відбуваються не тільки на Рівненщині, от, але приблизно десь біля 40 парафій вже перейшло із юрисдикції Московського патріархату Української православної церкви в юрисдикцію Київського патріархату. Що можна сказати про це? Найперше, те, що Українська православна церква Київського патріархату, на жаль, не робить з цього всього уроків особисто для себе. Я не хочу говорити абсолютно про всю церкву, тому що є багато. Я особисто знаю багатьох представників поміркованих, справжніх патріотів. Ось, але на жаль, ще є багато і архіреїв, і священнослужителів, які надалі продовжують підтримувати найперше ідею руського міра. І таким чином, якби, діють на самі болючі місця нашого народу і українців. І результатом цього от недавно, 7 лютого, в суботу, відбулося голосування, чи як селяни вже привикли називати референдум, от, де абсолютна більшість всіх парафіян. Перейшли в Київський патріархат. Наскільки мені відомо, як мені доповіли, тільки четверо людей утримались і якби не виявили бажання висловити ясно свою позицію. Тому із цього всього можна зробити висновок, що цей процес вже неможливо зупинити. Я вже про це говорив і минулого разу, і знову повторюся. І це буде продовжуватися до тих пір, доки, наприклад, у нашій Рівненській області, особливо владика митрополит Варфоломій, не висловить чітко свою позицію, в якій він обов'язково має ствердити ті всі моменти, які, власне, ми і підписували в Рівненському меморандумі 13 листопада минулого року. Якщо б це сталося, я впевнений, ми би не тільки якби зараз не сперечалися. Чия парафія, а навпаки, ми би зараз зробили дуже багато вже спільних кроків, щоб показати народу, що і церква може принести багато користі, коли вона стає єдиною. А ось цей меморандум цей документ. Він канув лету, можна так стверджувати. Вже тобто він не є актуальний сьогодні. Є Я він. би сказав, він е, е, відійшов історію історію. От, але е, результати цього вже є і ще будуть. Чому е, я можу припустити, я не знаю напевно, але я можу припустити, що е, мої колеги, коли підписували з московського патріархату, коли підписували даний меморандум, мабуть, вони сподівалися, що все буде так, як і в попередні роки. Е, влада візьме все в свої руки і зупинить цей процес. Але е, слава Богу, е, треба віддати належне. Сучасній українській владі, що вона займає справжню національну позицію, патріотичну позицію, і це стало результатом того, що відбувся такий переляк з боку Московського патріархату, що цей меморандум. Якраз наблизить нас до єдності, що звичайно дуже не сподобалося особисто патріарху Кирилу, ну і всій російській церкві. Mm. І тому, е, хоч е, мої колеги відмовилися як е, церковні керівники, але від цього не відмовився народ. І я би сказав також е, ще одним додатковим результатом і цього меморандуму, є те, що люди і дані продовжують запитувати самі себе. В яку церкву вони ходять, і за чийого патріарха вони моляться, і результатом цього стає от подібні ситуації, як в новосілках. Давайте далі, все-таки, поговоримо про війну на сході в зоні проведення антитерористичної операції, фактично війна війні, так на східному фронті. Сьогодні можна часто побачити священиків Київського патріархату. От я знаю, що інститут капеланства на державному рівні поки що не затверджений. Uh -huh. Однак, от хотілося б поцікавитись особисто і для себе, і для глядачів. От у вас серед священства теж є таке поняття, як добровольці, які хочуть служити солдатам на сході, чи все таки є якась процедура чи механізм, куди направляються священнослужителі до бійців. Звичайно, є зараз серед наших священиків дуже багато добровольців і якщо бути відвертим мені іноді доводиться доводиться стримувати щоб не всі одразу поїхали в зону АТО або безпосередньо у зону військових дій і це теж є результатом того що наші священники хоч не можуть взяти в руки зброю фізичну зброю летальну але в їхніх руках зброя інша зброя духовна як про це пише апостол павло що словом можна вбити, але словом можна і вилікувати. І е, дуже багато священиків на сьогоднішній день вони не залишаються там на постійно, але вони регулярно відвідують, особливо коли везуть гуманітарну допомогу. Е, і приїжджаючи туди, вони обов'язково залишаються на один день, проводять літургію, проводять сповідь, причастя, що є для наших е, е, воїнів надзвичайно великою підтримкою, тому що. Як ми знаємо, і як проповідує вся церква, святе причастя зцілює не тільки душевні рани, але й духовні, але також дає велику фізичну підтримку. Тому що особливо для тих воїнів, які підходять до цього свідомо. І тому цей процес продовжується. І на сьогоднішній день, навіть одна сьогодні, десь. Біля восьми священників нашої єпархії зараз перебувають в зоні АТО. Ага. Також нещодавно на шпальтах періодичних ЗМІ була інформація, що ви відвідали Фінляндію. От розкажіть про цю поїздку, як вона давно планувалася, і власне, яка мета була? Ця поїздка планувалася приблизно півроку. Ми, звичайно, не робили великого анонсу, тому що тепер я можу признатися. Як тільки е, нам доводиться мати чи добрі стосунки, чи е, добрі візити, які приносять добру користь і для нашої церкви, і для нашої держави, то вже не один раз ми зустрічали певний спротив чи протидію з боку російської православної церкви. Не хочу називати особисто е, ще його боку, але я думаю, глядачі самі здогадаються. Це протидія, чи це можна ревністю назвати? Е, ні, це, протид... це протидія. протидія, тому що Російська православна церква протягом багатьох років створювала таке певне коло зовнішньої ізоляції і надіялася, що сіючи е, е, такі байки про неканонічність, про неблагодатність, е, церква наша не буде зростати і з часом вона якби зникне. І таким чином відпаде потреба взагалі щось зробити. Але коли е, результатом стало те, що на сьогодні вже більше 16 мільйонів. Відносять себе е, до парафіян Київського mm. патріархату, е, і е, в них е, з'являється потреба утримувати як ніколи це зовнішнє коло ізоляції. Але як показують і недавні події, і особливо цей візит, який відбув, це був черговий візит е, закордонний. Що е, слава Богу, ми сьогодні не ізольовані. І е, можу твердо сказати, що я. Е, Отримав і великий досвід черговий, і е, певне задоволення е, з тих речей, яких чув. А зокрема, е, і парламентарі, з якими в нас була зустріч, і особисто голова ОБСЄ, е, який є членом фінського парламенту, і е, Міністерство закордонних справ Фінляндії, е, де в нас була зустріч, і наші брати християни Євангельсько-Лютеранська церква Фінляндії. Одноголосно і чітко висловили свою підтримку і таку певну готовність в будь-який момент підтримати і наш народ, і нашу церкву. І ще відбувся цікавий момент наших колег, наших співбесідників за кордоном надзвичайно цікавила церковна ситуація в православ'ї. І вони були надзвичайно здивовані, коли чули, яких розмірів сягає зараз. Українська православна церква Київського патріархату, і були надзвичайно здивовані, чому до сих пір, особливо Вселенський патріарх Варфоломій, не висловлює чіткої своєї позиції і ніяк не реагує на таку багатомільйонну церкву. Тобто, теж є політичні якісь питання, напевно. Ну, це є результатом того, що Вселенський патріарх на сьогоднішній день продовжує боятися певної такої недоброї. Політики чи недоброї позиції Російської православної церкви, коли вони дізнаються, якщо він буде допомагати нам, ми сьогодні не, не потребуємо великого визнання, в тому числі особисто від Варфоломія, тому Вселенського патріарха, тому що саме головне, щоб ми самі себе визнавали, щоб ми самі вірили, що ми є справжньою церквою і ті процеси спасіння, які відбуваються в церкві, вони є повноцінними в нашій церкві, як і в інших. Це саме головне. Але звичайно, дуже важливо, щоб з боку вселенської патріархії теж були якісь кроки. Бодай ви вже в офіційному спілкуванні. Тобто я не говорю про літургію, про, про спільне богослужіння, але хоча би сісти за стіл переговорів вже офіційно ми сьогодні можемо і маємо право. Але я думаю, що вже недалеко той час, коли це відбудеться. Дякую. Архіпископ Рівненський-Острозький Української православної церкви Київського патріархату Ілоріон наш сьогоднішній співрозмовник. Це програма і сі студії. Вишайтесь з нами. Ведеко попереду два важливих православних свята. Одинадцятого ми православні відзначають свято трьох святих. Також Невдовзі і стрітення Господня. Так що говорити про е, свято трьох святих, от в калейдоскопі православних свят, наскільки воно є важливим, і наскільки його і як потрібно вшановувати, це свято дійсно є велике і має велике значення, тому що ми відзначаємо, крім того, що церква святкує окремо пам'ять трьох трьох святителів, найбільших трьох святителів це Василя Великого, Григорія Богослова і Анна Золотусто. То в цей день, 12 лютого, церква е, святкує їхню пам'ять разом, якби е, стверджуючи єдність, церковну єдність, єдність, е, якби нагадування про те, що е, в першу чергу ми, християни, не маємо права між собою ділитися. І те, що сьогодні церква Христова поділена не тільки православна церква, розділена, але взагалі Вселенська церква розділена на західну римсько-католицьку церкву, на східну православну церкву, дуже багато протестантських конфесій. Це все є результатом людського фактора, який є в церкві. І це свято ще раз нам нагадує, що ми все рівно повинні прагнути до єдності і, вшановуючи, вшановуючи пам'ять цих трьох святих, ми якби по особливому молимося і просимо, щоб вони. Не дивлячись на наші недоліки, далі молилися за нас, просили Бога здоров'я, миру і благополуччя. Також, якщо говорити про стрітання Господнє, ось е, хотілося б, щоб ви розповіли нашим глядачам, наскільки в цьому святі є справді християнської православної традиції, як часто доводиться чути, е, е, і наскільки в цьому святі є от, е, моментів, які нам е, прийшли від наших предків, так, слов'ян. Угу. І от ще е, таке запитання: кажуть, що стрітинська водичка вона набагато потужніша і сильніша від е, Йорданської. Чи відповідає це дійсності і чому? Ну, найперше одразу про водичку. Насправді вся освячена вода має однакову силу. Тому що коли читається молитва на освячення води, чи то на богоявлення, чи то на стрітення, чи коли звершується мале освячення води в якогось будь-якого іншого дня, то завжди читається молитва на призивання Святого Духа. А святий Дух не може бути. В одній воді сильніший, а в другій воді слабший. Тому е, хочу запевнити всіх, що вся вода е, однакова, е, свята однаково. І тому, е, але суть е, більша не в тому, е, наскільки е, вода освячена. А суть е, ще полягає в тому, е, з якою вірою ми підходимо до цього. Якщо ми віримо в святість цієї води, то ми обов'язково отримаємо. Користь, духовну, фізичну і зцілення. Е, е, а якщо брати до уваги багато таких моментів, як ви кажете, язичницьких, звичайно, е, ми е, до сих пір не можемо забути про те, що до прийняття християнства наша країна була язичницькою. І сьогодні, на жаль, є дуже багато течій е, людей, е, в тому числі можна, можна владних людей, які намагаються. Певною мірою повернути Україну в той час, коли Україна була язичницькою. Але хочу впевнено сказати, що цього вже не відбудеться ніколи. Е, і е, те, що після прийняття християнства Київська Русь стала е, найпотужнішою державою в Європі, про це свідчать і літописи, і історичні факти, і те, що е, наші е, княжни стали правителями. Е, в багатьох країнах Європи, це якби доказ того, наскільки добрим було прийняття християнства. Але, звичайно, е, проходив час, і е, якби із-за того, що були моменти повертатися назад, знаєте, відбувся такий факт, е, як пише апостол Євангелист Лука в одному з в своєму Євангелії, що взявшись за рало, не озирайся назад. Тобто, коли ти. Визначився і йдеш вперед, вже не треба повертатися назад. А е, ці язичницькі моменти, які є, іноді люди там намагаються в щось, якісь шукати суєвір'я, особливо на такі великі свята, в тому числі і на стрітення, то я би сказав, що вони не мають великого значення. Звичайно, є прикмети погодні, але це більше пов'язано з фізикою природи. Тобто кожного року. Відбувається, тобто пори року повторюються, місяці повторюються, і тому це не означає, що якийсь момент є суєвір'ям, чи є тим фактом, який можна зачислити до язичництва, і в нього можна вірити. Вірити в першу чергу треба в силу Божу, в святість Пресвятої Богородиці, яка особливо вшановується на свято Стрітення. Ось і е, взагалі свято стрітення з християнського боку є цікаве тим, що воно є наполовину Господнім святом, наполовину богородичним. От і в е, це свято е, по особливому церква молиться, освячує свічки стрітинські, але не для того, щоб застосовувати їх як магічний символ, а для того, щоб укріпити віру, і щоб коли бувають випробування, коли ми запалюємо ці свічки, ми укріпляємо цю віру. І сподіваємося благодатної допомоги безпосередньо від Бога. Чи заплановані можливо якісь заходи церквою, зокрема в 11-го і на стрітання Господнє для Ну, як завжди, цей день відбудеться на свято стрітання. Відбудеться божественна літургія по всіх храмах. Відбудеться освячення води, освячення свічок. Тому я щиро запрошую всіх парафіян, всіх, хто має можливість. Ще й е, важливим моментом є те, що в цьому році свято Стрітення випадає в неділю. Тобто це свято якби, буде вже мати таку потрійну, е, потрійний характер особливості, тому що буде свято Стрітення, ось і сама свята неділя. Я вам щиро дякую за цікаву розмову. І поговорили і про духовні теми і вічні, так, і поговорили справді про ті проблеми і Ті нелегкі часи, які в тому числі переживає церква. Я думаю, глядачам було цікаво почути інформацію з перших уст. Щиро Дякую, що ви гукнулись дякую. і завітали. Владика архієпископ Рівненський і Острозький української православної церкви Київського патріархату, був нашим сьогоднішнім співрозмовником. Це була програма Гість у студії. Дякую, що були разом з нами. До побачення.